власне, збирають, щоб ми всі вас знали. Ми назвали Віталійовичем Мухою, це інвестор Іван Квартала, який зараз піднімає всіх на СМУ, інвестор Іван Квартала. І хотів би сказати, що ми з радістю долучилися до роботи Національної комісії цінних паперів, що у нас не змін до закону України про фінансовий кредитний механізм. У нас є ряд пропозицій своїх, виходячи з практики нашої ситуації, для того, щоб ДТЕ відбувалося в майбутньому. І якщо закон України про фінансовий кредитний механізм все-таки залишиться, а сама система зору фінансування, вона в принципі закупка не є погана. Але коли приймалися закон у 2003 році, то певним чином залишили ті прогалини, які дозволили потім закупникам недоброчесно користуватися на прогалини і зробили можливими ті ситуації, які виникли за так. Тому серед основних пропозицій у нас, звісно, було буквально 5 пунктів стосовно того, що даний закон, по-перше, дозволяє підкладати свого введення в експлуатацію об'єкту будівництва кожен раз на 90 днів, необмежено кількість разів. Це якось треба впливати. Необхідно посилити контроль управителя за забудовником, тому що в більшості випадків, так склалось на практиці, це є адресовано пов'язаним особам, але необхідно якимось чином все-таки посилити контроль і зробити якісь запобіжники для того, щоб робити дійсно зобов'язаний був контролювати будівника в процесі його діяльності. Також те, з чим ми зараз стикнулись, і правильно можу сказати, Юрій Дякую, стосовно того, що законом не визначено детальний механізм зміни повністю нового забудовника, то законом передбачено зміну управителя 23-ї статті шляхом судового рішення. Це так. Але, по-перше, не виписана детальна процедура вибору нового управителя, а виписано право для контролюючого органу подавати суд. Але як контролюючим органом обрати цього нового управителя, механізм не прописаний. Фактично може подавати тільки довірити до суду. І також не прописано найосновнішого. Не прописано механізм, яким чином потім змінюється забудовник. Тому що саме на забудовник належить право забудови даного об'єкту. Йому належать всі дозволи, всі експертизи, вся проєктна документація. Як замовнику належить право оренди земельної ділянки і таке інше. Тобто змінюючи управителя, це лише частина успіху. І от якщо там ситуації закладуть, якщо власники старих забудовників будуть чинити перешкоди стосовно передачі прав на забудовників і зміни забудовників, після зміни управителя, це буде реальна проблема. І законодавчо не контрольовано механізм, яким чином переходять права саме до нового забудовника житла. І це, мабуть, є от такою основною проблемою. І також, доповнюючи Дмитра Олександровича, хотілося додати стосовно шахрайства, цього елементу, що зараз дозволяє. В ситуації з аркадою управитель забудовник був пов'язаним особам, було вкладено договір між управителем і забудовником, і за цим договором у управителя була можливість стягувати комісію за перерахування коштів забудовника до 85%. Я скажу, що комісія за перерахування коштів інвесторів, я хотів купувати квартиру за 30 тисяч доларів, а ми зробили так, що можна брати 20-60 тисяч. Саме просто комісію. Саме просто комісію. Саме це, наскільки я пам'ятаю, є одній з підстав номінальних справ. Так. Просто вимувалися кошти інвесторів, виводилися, після того проводилися безпекові розрахунки. Так і є. Таким самим чином були виведені кошти з фонду фінансування будівництва аркади. Фонди виявилися повністю пустими. І також
маємо проблему, що законодавчо врегульовано обмеження до цього договору між управителем і забудовником. Це також обов'язково треба передбачити в новому законі. Тому що за законом у управителя є право брати комісію за управління коштами. Ситуація за кадром надавала 1,9%, тому в принципі справедливо. А от питання комісії за перерахування коштів забудовників не врегульовано, ніяких обмежень не було. Тому в новому законі обов'язково це треба. Слідуйте за обмеження, тому треба буде проходити. Але я думаю, що тут зараз питання закону. Це ми маємо очевидне зловживання і використання грошей нецільового використання. Це потрібно зараз. Працювати абсолютно не в межах закону, а в межах цих. Ви виплачуєте 70% на комісії, для чого нам закон? Ні, перепрошую. Якщо закон зараз не обмежував, я так розумію. Це було не так. Давайте зрозуміти мене. Це не цільове, це не їх діяльність. Заборонити, не робити шахрайського використання, це і так заборонено. Я хотів би ще раз, повертаючись до того, що починати. Ми, як регулятор, на сьогодні не бачимо можливості, змінюючи щось існуючи в борди, суттєво регулювати ці ризики. Ця система, давайте по-перше, пов'язані ці управителі забудовою або ні. Якщо вони пов'язані, то це взагалі активна індустрія. Тобто забудовник більше має політику відповідальності. Якщо вони не пов'язані, то абсолютно тоді ми фактично вбачаємо в них як учасники фінансового ринку, які забезпечують управління грошами власності. Ми до цього готуємо абсолютно чіткий законопроект в межах європейського права. До речі, ви говорили про те, ми ще про досвід, я ще минулий раз, і ми розіслали всім учасникам групи інформацію. В Євросоюзі не використовуються фінансові інструменти для того, щоб залучати гроші на такі інвестиції. Не використовуються. Давайте так, не використовуються. Досвід ми роздали, досвід провідних країн і ведучих практики Німеччини, Франції, Іспанії, Великобританії, інших країн, говорить, є ми договір між інвестором і забудовником з використанням можливих фінансових гарантій, страхування, все інше, а ескро рахунки, це не фінансовий інструмент. Це є. Тому ми дуже активно підтримуємо законопроект пані Мишуляк з метою саме надання можливості. Для чого використовуються ці управителі і інші фінансові інструменти, і сертифікати, цільові сертифікації, оптимізація кредитування. Ну, скільки вже повторюємо? От вся і причина. І ради цього весь цирк. Тому, повертаючись до того, що я сказав, епізодичні моменти, які, на жаль, ми, як регулятор, вважаємо, що не суттєво нічого не будуть, безумовно, ми це можемо зробити. Але, хочу офіційно зафіксувати, це, як говорить, трактор, що буде школу сучасно, як він вважається. Окей, суть не змінює. Тому ми працюємо безумовно над питанням шахрайства, для того, щоб не було бажання жодного використовувати гроші не цільовим способом. Але не сьогодні цей факт можна проти тих, хто вкрав гроші, це вже робити. Сьогодні немає засобів контролю за роботою фондів фінансування будівництва. Перші програмляни, які вклали себе гроші, на здебільшого позичку, дайте мені інформацію, куди будуть потратити мої гроші, те, що сталося в Акрані. Тому що вони фактично передають гроші, пов'язані не напряму з забудовником, як це було в Акрані. Вони передали комусь, але фактично вони передали одному і тому же гаманцю. Це пан Полівод, який і будував, і залучав, і обслуговував свій банк. Так, на чому ми говоримо? Тобто, вмініть йому контроль за його управлінням, ну так він через банк буде вимагати гроші. Або через забудовника. Він не надає фактично послугу обслуговування.
Володимира Порошенка. Тому що у нього дуже цікаво і в його угоду, і в його розпорядженні, у нього ще не зарплата.